У запорізьких дворах ремонтна бригада підприємства «Вельтум Запоріжжя» щодня ремонтує до 20 контейнерів для побутового сміття. Причина поломок – порушення громадянами правил їхнього використання, а також навмисне пошкодження вандалами та крадіями, повідомляють працівники підприємства. Зранку 1 червня контейнери ремонтували в одному з житлових кварталів по вулиці Сталеварів. Причина цього пошкодження – це складування будівельного та ремонтного сміття у дані контейнери. Контейнери не призначені під ці види сміття. Вони призначені під тверді побутові відходи, і в них повинні складатися тільки тверді побутові відходи. Наш важкий час, запчастини та інші комплектуючі до контейнерів або машин дуже важко знайти. І є перебої з поставками цих запчастин. Десь 1500 гривень. Це комплект з двох коліс. Сам контейнер на сьогоднішній день коштує приблизно 10 тисяч гривень. До 20 контейнерів в день. Ну, плюс ті, які невозможно відремонтувати на місці, забираємо на базу, производимо ремонт там, потім виставляємо на місце. Чим перенавантажують? Строїтельний мусор і також дуже багато смета, які дворники сметають і викидають в контейнери. Максимальна вага сміття в одному контейнері не має перевищувати 200 кілограмів, кажуть комунальники. Один із прикладів порушення цієї норми – жителі будинків, що поблизу торгового центру «Аврора», після вибуху складали будівельні уламки у контейнери для побутового сміття. Мешканці складали скло у контейнери. І у зв'язку з чим машина для вивезення побутових відходів не змогла забрати ці контейнери, тому що вони були перевантажені. До того ж, скло деформує стінки контейнерів. Тому, якщо є такі випадки, просимо складати поруч на контейнерних майданчиках такі відходи, тому що не можна їх складати у контейнери. Залишається гострою проблема підпалення пластикових контейнерів. З початку року вандали спалили їх понад півсотні, каже Оксана Кузніцова. Травні місяці було спалено більш ніж 4 контейнера. Це не в цьому районі, але по місту Запоріжжя. Дані контейнери вже не підлягають подальшій експлуатації, і ми вимушені проводити закупівлю нових контейнерів, щоб встановити їх на точки, де були спалені контейнери. Комунальники просять жителів міста, хто стане свідком акту вандалізму у житлових кварталах, звертатися до правоохоронців або надсилати свої фото та відеофіксації до підприємства. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.